Окупована Макіївка, Донеччина, залишки місцевого ПТУ перетворені на казарму для самарських мобілізованих. Ось так вони виглядали до відправки на фронт. А зараз десь там під завалами. Точна кількість загиблих невідома, але це точно сотні мобіків. Зараз експерти називають не менше 400 окупантів, особи більшості яких треба ідентифікувати за допомогою ДНК-аналізу. Росіяни спочатку визнали 63 загиблих, потім накинули ще. К сожалению, в ходе разбора завалов железобетонных конструкций количество погибших наших товарищей увеличилось до 89. Среди погибших заместитель командира полка подполковник Бачурин. Схоже, що вперше ЗСУ вдалося одним ударом знищити щонайменше цілий ворожий батальйон із боєприпасами та технікою. А це вже Запорізька область, місто Токмак. Ще одне місце дислокації, чи, як кажуть військові, розполага російських окупантів. Кількість вбитих росіян наразі невідома. Це последствия ночного удара американської системи «Хаймерс». Насчитали как минимум несколько мощных прильотов. Можна видеть, какой силы был удар. До речі, в пропагандистському сюжеті з Токмака показують пошкодження. В якийсь момент звук зникає. Мабуть, Бородань сказав щось зайве. Також Запорізька область, місто Васильівка. Ураження окупантів біля місцевої комендатури. Ще одна відпрацьована розполага. І це, так би мовити, медійно найгучніші ураження. А загалом десятки і сотні менш відомих ударів. Системна діяльність, яка щоденно знекровлює ворога. Тут окупанті веселі, адже втративши більшість техніки, самі залишилися живі. Ось воно внутрі. А, внутри воронки. Где КамАЗы, сюда тоже прилетело. Зайду, посмотрю. Да, отстрелянные тубусы. Вот они, два прилетело. Один. Сюда, где КамАЗы. Вот воронка в песке огромнейшая. А це вже відмінусували росіян на Херсонщині. Це те, що від них залишилось. А вот здесь вот, вон, чітко виден. Прилет. Яма, короче, глубиной, я не знаю, сколько метров. Говорят, Хаммерс. Да, вот эта яма, это в столовой. Там, там, где опера жили, как раз, правое крыло. З насиченням фронту російськими мобіками Збройні Сили перейшли до системного знищення ворожого особового складу в місцях масового скупчення. Як раніше це було із артилерійськими складами. І тут цікава реакція самих росіян. Наприклад, в Макіївці спочатку вони намагалися брехати, що нічого не було. Тепер звинувачують самих загиблих. Немов ті розмовляли по мобільним і таким чином видали себе. Але в реальності справа в слабкій російській логістиці. Розселити солдатів маленькими групами, а потім забезпечувати їх вздовж всього фронту вони не здатні. Так що або холод, голод і нестача всього, або концентрація в одному приміщенні і приліт ось цієї ракети. Високоточна ракета М-30А1 для Хаймерса. Вона несе в собі 182 тисячі вольфрамових кульок, які від повітряного підриву засівають все навколо. Її вже використовують. Тож ще раз, або холод, голод і нестача всього, або концентрація в одному приміщенні і приліт ось цієї ракети. Погана альтернатива. І тут, як не дивно, на допомогу російським мобікам приходять українські військові. Вони записали пораду, як зберегти життя. Русский солдат, меня зовут капитан Хаймерс, и я твой шанс вернуться домой живым. Дай мне координаты места, где сосредоточена бронированная техника. Находятся штабы, боеприпасы, и я не буду бить по расфалагам. Я уничтожу только танки, борту, снаряды и топливо.
тогда никто не пошлет тебя в атаку на убой. Там ты сохранишь свою жизнь и жизнь своих друзей. Руслан Смещук, подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.